Моє вітання, це програма «Громадський контроль». Сьогодні будемо з вами спілкуватися із гостями. Це начальник Державної екологічної інспекції у Закарпатській області Баник Михайло Васильович і начальник управління Державної екологічної інспекції у Закарпатській області Химонець Михайло Іван. Вітаю вас. Доброго дня. Раді, що ви до нас завітали. Тема дуже цікава. Будемо підбивати невеличкі підсумки за перше півріччя. Які такі резонансні справи були у нас у Закарпатті, яких результатів вдалося досягти. Власне, будемо починати, напевно, із того, наскільки ви задоволені проробленою роботою за перші місяці. По-перше, я хотів всім сказати сьогодні доброго дня, слава Україні. Героям. Слава. Подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас в Закарпатті мирне небо, що ми можемо працювати в мирний час, ну, в військовий час, але на мирній землі, і що військові нам це допомагають у цьому, тому що це ми зможемо свою роботу показати і наповнити військовий бюджет. Це перше. По-друге, ми зараз тільки що приїхали з Михайлом Івановичем, їздили в санаторій «Сонячне Закарпаття», зустрічали там наших колег із Херсонщини, які зараз оздоровлюються після цієї трагедії, яка сталася на Херсонщині. Це екоцид, це від збройної агресії. Почули багато, це люди, які там пережили, були під окупацією, потім вийшли з окупації. І працюють на теж на такій же самій роботі, як ми, на благо нашої країни, на благо поповнення нашого військового зараз бюджету і зміни в з порушеннями в екологічній сфері. Деяким так, порушень є, і є їх багато. На даний час в нас в Державній екологічній інспекції працює 90 осіб, з них 89 держслужбовців. Штат наш зараз, ми його чуть-чуть переформатували завдяки наказу міністра міндовкілля. Ми змінили штатний розпис, змінили перезавантаження нашої державної установи, тобто поміняли деякий формат роботи, звернули увагу на ті кричущі факти, які зараз відбуваються в екологічній сфері на Закарпатті, і постарались щось принести в цей колектив, то принести щось свіже і принести щось, якісь нововиявлення, які будуть бути корисними не лише нам, як держслужбовцям, а бути корисними і мешканцям, і громадянам, і приїжджим нашої, і відпочиваючим нашого регіону. По-перше, що ми змінили? Ми змінили це, якщо розібратися в роботі нашого так званого підрозділу, перше, що ми змінили, це внесли зміни в самий штатний розпис. Зробили, раніше у нас було одне управління, яке знаходилось в місті Рахів, і воно обслуговувало місто Рахів, Тячів і Хуст. Зараз ми зробили три управління. Це перше управління, це по використання лісів природно-заповідного фонду, далі надра, друге управління надра, це туди входить і вода, це наші річки, які знаходяться на території нашого регіону. І третє управління, це управління з побутовими відходами. Це сміттєзвалища, так звані, є санкціоновані, є не санкціоновані. Це наболіла тема взагалі для нашої зараз України, тому що мало сміттєпереробних заводів. І ну, ми зараз вернемося чуть детальніше до цих питань. Що стосується нашої роботи, коротенько хочу сказати, що за 6 місяців поточного року, ну, я займаю посаду останні 3 місяці, призначений керівником з випробувальним терміном. Але за останні 3 місяці ми змогли переформатувати весь колектив до роботи і поміняти, починати роботу, поміняти щось з себе. Перше, це за нашими матеріалами було розраховано збитків, нанесені на навколишньому природному середовищу, 354 мільйони гривень. Якщо за минулий рік було нараховано близько 7 мільйонів, то зараз 354. Якщо в минулому році за цілий рік було відшкодовано 2 мільйони, то зараз ми відшкодували за 3 місяці більше 5 мільйонів гривень до бюджету. Це 70% поповнюється місцевий бюджет, а 30% поповнюється державна казна. Так, від порушень в екологічній сфері.
Ну, крім того, якщо минулий рік за нашими матеріалами було відкрито органами поліції, Національною поліцією і іншими правоохоронними органами, там і прокуратурою, в тому числі, два кримінальні провадження, то зараз за 3 місяці відкрито 17 кримінальних проваджень. 36 раз ми звернулися в правоохоронні органи, направили матеріали. 70 було викликів слідчо-оперативних груп на місці події, де ми зафіксували правопорушення, тобто злочин, а вони повинні внести відомості в ЄРДР і розпочати досудове розслідування. В 17 випадках зараз розпочати. Крім того, у нас ми зараз всі справи, де ми є заявниками або де стосується екологічних порушень, ми заходимо туди через клопотання потерпілою стороною, щоб ми могли допомагати правоохоронним органам розібратися в причині і розібратися в тому, хто став винуватцем скоєного правопорушення або скоєного екологічного так званого злочину. Да. Ну, також. Що ми ще? Це ми зараз більше працюємо з громадськістю. Чому? Тому що, наприклад, якщо у нас була Фейсбук-сторінка, там у нас було за 5 років 700 підписників, зараз у нас більше 3 тисяч підписників. Я думаю, що до кінця там місяця у нас буде 5 тисяч, тому що кожен день ми працюємо з громадськістю, ми працюємо з небайдужими громадянами, працюємо, у нас є громадські екологічні інспектори, які відіграють велику роль в повідомленні та документуванні екологічних правопорушень. Вони, в свою чергу, ці небайдужі громадяни та громадські інспектори використовують фотопастки, які можуть розкласти на території лісових масивів, річок. Наприклад, якщо це лісові масиви, то це використання і вивоз лісопродукції, чи правильно рубки проводяться, чи неправильно, чи є якісь порушення, чи нема порушень. По водному фонді це піщано-гравійна суміш. У нас це теж кричуще питання на Закарпатті, постійно видобуваються ці корисні копалини, і ми хочемо в цьому питанні щось це змінити. Крім того, ми зараз працюємо з всіма органами місцевого самоврядування, провели декілька нарад, роз'яснили їм, підготовили методичні рекомендації, які зараз будуть скеровані, роз'яснили не лише як карательний, як кажуть, орган, а й то, щоб пояснити, роз'яснити, які можна документи оформити, як можна працювати в законному руслі і поповнювати бюджет. Поповнювати як свій бюджет місцевий громади, так і поповнювати державний бюджет. Ну, по кричущих фактах, коротенько, я думаю, Михайло Іванович розповість декілька, а я потім доповню його. Дякую. Так, це дійсно дуже цікава тема, тому що, як би не було, люди люблять, коли винні покарані. Тому хочеться дізнатися, які були такі, можливо, випадки вже за ці місяці, які дійсно полихнули громадські. Ну, стосовно видобування піщано-гравійної суміші, це корисна копалина державного значення, ну, яка видобувається в області повально. Найпоширеніший шлях видобування – це під прикриттям документації по розчистці русел річок здійснюється видобування такої піщано-гравійної суміші і потім її реалізація. Слід зазначити, що проєкт на розчистку русла річки не дає право займатися реалізацією. Така піщано-гравійна суміш повинна використовуватися для берегоукріплень цих річок. І залишки, які залишаються, складуються на визначене місце і по акту прямопередачі передаються у користування ОТГ, які використовують це для власних потреб, для підсипки доріг, ну, для благоустрою громади. Але решту документів підприємці, фізичні особи підприємці, там, юридичні особи не виготовляють. Тобто для користування цими надрами необхідно отримання спецдозволу на користування надрами. Відповідно, якщо підприємець отримує цей спецдозвіл, там буде визначено кількість корисних копалень, яку він може взяти, і відповідно вже йому нараховується податок.
Таким чином прослідковується ухилення від сплати податків на всіх рівнях. По цьому напрямку, у зв'язку з нашою діяльністю Державної екологічної інспекції в Закарпатській області, вже приєдналося до співпраці територіальне управління Бюро економічної безпеки у розрізі саме ухилення підприємців від сплати податків під час видобування піщано-гравійної суші. Слідуючим кричущим фактом і, можливо, ще більш резонанснішим, ніж видобування по розчисткам русла річок, є влаштування кар'єрів на землях сільськогосподарського призначення. Цікаво. В цьому випадку взагалі ділки ніякі податки не платять, отримують у власність або на себе, або на родичів землі сільськогосподарського користування, які можна отримати в розмірі 2 гектарів на одну особу. І після цього починають просто влаштовувати там кар'єри. По цьому, значить, цей механізм нами також вивчений. Розроблений механізм притягнення цих осіб до відповідальності. А саме яким чином? Вже затверджено Верховним судом, є судова практика по позбавленню права власності осіб у зв'язку з нецільовим використанням земель. Відповідно, де Державною екологічною інспекцією виявляються факти влаштування кар'єрів, видобування, незаконного видобування корисних копалин на таких землях, матеріали готуються і нами скеровуються до прокуратури для звернення до суду з відповідним позовом, оскільки інспекція не уповноважена на даний час по положенню не уповноважена звертатися з таким позовом. Це повноваження прокуратури. Слідуючим таким способом незаконного видобування це є під видом легальності кар'єру, значить, виходити за межі. От кар'єр вичерпався, вже корисних копалин нема. Але під цими старими документами підприємці виходять за межі і видобувають і продають цю піщано-гравійну суміш. Це можна багато розповідати, тобто і облаштування на таких ділянках, дробарок, перероблення цієї піщано-гравійної суміші, цілих бетонних вузлів. В населених пунктах. Причому, що для цього використовуються... Де проживають мешканці наші. Так, знову ж ці землі сільськогосподарського призначення, цільове призначення яких на комерцію не міняють призначення цільове, і влаштовують там підприємницьку діяльність. На землях сільськогосподарського призначення, хочу зауважити, там взагалі не можна нічого будувати. Можна садити, вирощувати рослини, різні культури, але будувати нічого не можна. На жаль, це нікого не зупиняє. Відповідно до органів контролюючих, вони також не звертаються за висновком про отримання оцінки впливу на довкілля. Тому, скорше всього, я думаю, їм би не дали такий висновок. Оскільки біля будівель, проживання громадян облаштований там бетонний вузол, асфальтний завод і так далі. Звичайно, це проблема і завдання не тільки Державної екологічної інспекції, тому що наша робота пов'язана з виявленням і для припинення цих всіх незаконних процесів. На жаль, мають брати участь і інші правоохоронні органи, наприклад, Держпродспоживслужба, МНС, та ж поліція, прокуратура. Що я ще хотів? Є ще такий вид видобування корисних копалин незаконних. Винахідливі підприємці звертаються в державні органи, в тому числі до Держгеонадр, про отримання дозволу на проведення розвідувальних робіт на певних територіях з метою розвідування наявності корисних копалин та їхню кількість. Під цим, отримавши такий дозвіл на розвідування,
Вони просто починають видобувати корисні копалини, їх там реалізувати. Там добре знають, що там вони вже є. Так, їх реалізувати. Ну, саме найгірше від цього, в цій ситуації, по-перше, жодних надходжень в державний бюджет і місцевий не відбувається. І величезна шкода заподіюється здоров'ю людей, здоров'ю і навколишньому природному середовищі. Само собою. Ну от якщо говорити про те, що повинні відповідати за скоєне люди, так чому знову і знову вони повторюють це робити? Як ви гадаєте? Тому ну, що все нові і нові схеми з'являються. Тому що, як я на початку програми сказав, що треба закон починати з себе. Я думаю, що якщо лише ми спільними зусиллями почнемо щось міняти, а це міняти потрібно. Не може так бути, що, наприклад, екологічна інспекція за рік нарахувала 1 мільйон гривень збитків, 90 працівників. Да? Я розумію все, минулому році почалась війна, люди були дестабілізовані, але це не давало ну, можливості тим, щоб оці кричущі факти зараз не виявляти і не реагувати. Да, на протязі там з 93-го, як я не помиляюсь, працює екологічна інспекція, у нас не було гарячої лінії мобільного телефону. Навіть ми зараз це ввели, тобто у нас йдуть постійні дзвінки, навіть якщо ви зараз візьмете свій мобільний телефон, наберете на номер 067-286-0911, ви додзвонитесь до нас, який цілодобово працює. Першим взяв на чергування телефон я і відповідав тиждень на дзвінки і показав своїм підлеглим, як це має працювати. У нас кожен день постійні повідомлення. Нам кожен день на Фейсбук люди пишуть повідомлення, які раніше цього взагалі не було. Повідомляють про... Інколи нам задають питання, що ми порушуємо чиїсь конституційні права. Не ми особисто, а небайдужі громадяни і громадські інспектори. Бо вони там піднімають дрони, знаходять місця видобування корисних копалин. Наступний раз ми підготуємось краще, якщо ви нас запросите в студію. Ми вам покажемо, як ми працюємо. І ну, маємо бажання, якщо ви маєте теж таке бажання, ми можемо, вас залучити, долучити до нашої роботи, щоб ви бачили, як ми виїжджаємо, як ми працюємо. І ці ж небайдужі громадяни, ми зараз, наші громадські інспектори, ми зробили спільну нараду із небайдужими громадянами. Це екоактивісти. Да? Вони до нас звернулись, вони побачили, що почалась міняти ситуація в нашій роботі. І вони реально нам повірили. Ми їх не будемо в цьому підводити. Вони піднімають дрони, ставлять фотопастки. Що ви розуміли, зараз заборонено полювання в військовий час. Дуже багато звірів появилось в лісі. Медведів на фотопастках, ми вам покажемо це. Багато оленів, інших звірів. І крім того, ми і порушників встановлюємо, які вивозять лісопродукцію, вивозять піщану гравійну суміш. І хтось нам пише в повідомлення на Фейсбук чи в Телеграм-канал, що ви порушуєте, ну не ми особисто, небайдужі громадяни, наші конституційні права, тому що фотопастка працює в лісі, чи працює на річці, чи ще десь. А вони їм відповідають, ну, в коментарях пишуть, переписуються, ми ж це бачимо, переписуються. А ви перед тим, як задавати це питання, не задаєте собі питання, що згідно 13 статті Конституції України всі надра належать народу України, належать нам разом з вами і всім нашим українцям, незалежно де вони живуть і якого і де вони проживають, і якої вони, ну, якого громадянства чи національності, правильно, так. І це належить нам всім. І хочу ще раз заповнити, ми пишемо, якщо подивитись наші повідомлення, наші в засобах масової інформації, ми це нагадуємо, що коли вони вивозять ту піщану гравійну суміш і вивозять цей ліс, тоді вони наші конституційні права не порушують, а якщо небайдужі громадяни поставили фотопастку і задокументували, що там є дійсно злочин, а не якесь правопорушення, або, наприклад, ті ж самі несанкціоновані сміттєзвалища, що ви розуміли, зараз є два діючі сміттєзвалища, це місто Ужгород і місто Мукачево. Це
Це полігони, які накопичують тверді побутові відходи. Два. Решта є ще на території Закарпатської області близько 20, які не паспортизовані. Лише два у нас паспортизовані, інші не паспортизовані. А ми зараз виявили ще 20 несанкціонованих. Хто нам до цього допоміг? В першу чергу нам допомогла прикордонна ескадрилія, з якою ми підписали меморандум, яка нам скидає перше порушення, де вирубується ліс, де видобуваються корисні копалини, незаконно або законно, ми вже реагуємо, де побутові відходи, де, не дай Бог, може бути пожежа в лісі, щоб ми перші знали це, перші відреагували і повідомили МНС, і щоб не було так, як в минулому році на території Ужгородського району були 3 чи 4 пожежі, які, як я вважаю, належним чином не було реакції деяких органів, і вони в катастрофу перетворились. І ми це все вживаємо. І я ще раз хочу повернутися. Ми зараз працюємо, можливо, ми, колишні правоохоронці, хочемо поміняти систему, така, яка раніше була застаріла, да? Що вони боялись зайти, сказати там «добрий день», там з екологічної інспекції. А зараз ніхто не боїться, тому що бачить, що ззаді є тил, і ми разом, колектив зараз, ми весь підбадьорили, всі нормально, як кажуть, біжать, всі нормально працюють. Крім того, ми зараз нормально спілкуємося з екоактивістами, у нас їх немало в Закарпатті, які кричущі моменти зараз висловлюють по полонинах, які хочуть забудувати, по інших моментах, по річках, по лісах. І я кажу ще раз, небайдужі громадяни, ті ж самі активісти, вони нічого не порушують, вони працюють в рамках закону. Я думаю, що правоохоронні органи повинні дати цьому оцінку і теж працювати, щоб змінити щось в нашому краї, змінити щось на краще. Дякую, гарно вам за те, що сьогодні завітали, розповіли нам трошки більше. Ми обов'язково подивимося на всю цю роботу зсередини, дамо змогу і нашим глядачам, можливо, побути присутніми візуально хоча б. Наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте, щось хочете сказати? Ми завжди відкриті, ми завжди раді, хто буде долучатися до виявлення і документування порушень в екологічній сфері. Ми готові виїжджати спільно з небайдужими громадянами на заходи і проводити свою роботу і надалі. Пане Михайло? Я би хотів побажати людям, громадянам, мешканцям області і особливо органам місцевого самоврядування наголосити, що весь порядок починається з нас самих. І в випадку того, що я коментував про корисні копалини, землі без територіальних громад у власність не передаються. Акти про приймання або неприймання корисних копалин без територіальних громад не приймаються. В кожній територіальній громаді створена своя комісія по техногенним ситуаціям, тому активніше брати участь у боротьбі із порушеннями в екологічній сфері, і де не можуть самі, звертайтесь до екологічної інспекції в Закарпатській області. Дякую вам дуже гарно. Нашим глядачам бажаємо тільки міцного здоров'я, тільки мирного неба над головою. Бережіть себе і залишайтеся разом із телеканалом М-Студіо. Бувайте!